Новий Mercedes Sprinter обладнано пандусом і пристосовано до потреб людей з інвалідністю. Це третя машина спеціалізованого соціального таксі. Щодня ця служба здійснює близько 10 виїздів, курсує і у Хмельницькому, і за потреби в межах області. Транспорт придбано за кошти, зібрані активістами волонтерського лідерського руху. Рік назад була закуплена перша машина і проект стартанув. Але потреби міста набагато більше, чим могли на той момент ми допомагати. І тому проект продовжувався, і на сьогоднішній момент закуплена друга машина. Вже їх зараз три, Карітас виділив від себе одну машину, тобто зараз соціальне таксі налічує три машини, які повноцінно обслуговують цілий день наших візочників, нашого міста, переміщають їх за їхніми потребами. Ще один спільний проект волонтерів та благодійного фонду Карітас – це соляна кімната для дітей з особливими потребами. На її облаштування знадобилося півроку. Але тутешнє спеціальне обладнання відповідає нормам, запевняють у Хмельницькому соціальному центрі для дітей з обмеженими можливостями, яким опікується Карітас. Але генератор може подрібнювати в залежності від концентрації на різну дрібну частину. Тобто, чи так потрібна профілактика, чи це є якісь конкретні захворювання, це все є прописано. І відповідно він контролює час, концентрацію. Даний галогенератор є сертифікований. Ця соляна кімната розпочне роботу на початку вересня, а всім, хто потребує послуг соціального таксі, необхідно із заявою звернутися до міської ради. Усі ці послуги безкоштовні. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.